Велике будівництво доріг, розпалі, такі гучні заяви ми майже щодня чуємо від високопосадовців. Втім, джедаї вже звикли, що дуже часто слова чиновників не мають нічого спільного із ділом. Тому наш Богдан Лазука вирушив із інспекцією Україною. Почав не з нових об'єктів, а з тих, де був торік і чув обіцянки, що от-от і тут же поїдуть машини. Що побачив на місці – далі у сюжеті. Це найбільша естакада в Україні. Її протяжність 550 метрів. І вона є частиною нової кільцевої дороги навколо Полтави. Завдяки цій новій трасі водії зможуть об'їжджати місто, не заїжджаючи до центру. І вже з початку наступного місяця тут поїдуть перші машини. Рік тому джедаї інспектували південно-західний об'їзд Полтави. Тоді естакада та під'їзні шляхи мали ось такий вигляд. Тепер, де раніше був пісок та іржаві металоконструкції, свіжесенький асфальт. 95% робіт завершені, осталось облаштування і добудувати пару з'їздів. Але сама робота, навіть нанесений гус асфальт був минулого тижня. Тобто, в принципі, більш-менш роботи завершуються і на початку липня ми її відкриваємо. Наступного місяця відкривають першу чергу південно-західного об'їзду Полтави. Із траси М-03 Київ-Харків від селища Супрунівка до траси М-22 Полтава-Олександрія. Другу чергу, що повністю обходить місто, добудують у найближчі 2 роки. Загальна протяжність кільцевої – 12 кілометрів. Перша черга не дозволить зняти ту частину трафіка, яка прямує з Києва до Харкова. Але все рівно вона розвантажить дороги в місті. Швидкісний коридор Київ-Полтава-Харків з об'їздом усіх населених пунктів та рухом у 2 смуги в кожному напрямку. Мали побудувати ще до 2012 року. Але тоді на нього не вистачило коштів. Сподіваємося, цього разу справу доведуть до кінця. Коли північно-західний об'їзд міста Полтава буде повністю побудовано, то дорогу у 500 кілометрів від столиці до другого найбільшого міста України, Харкова, можна буде подолати за якихось 5-6 годин, оминаючи усі населені пункти.